Сезон пройшов неймовірно гарно. Ніде в Україні не мають можливості, і ніде в світі, як вже виявилось, не мають можливості орендувати житло, наприклад, на місяць або на два. Ця вся інфраструктура робить нашу концепцію найбільш зручною для гостя і прибутковою для нашого інвестора. Люди, які жили, пожили якийсь час в нашому волі, вони більше не хотіли жити в інших будинках. Друзі, вітаю вас. Ми сьогодні знаходимося в Wall 121. Це наш перший Wall Home Hotel в Одесі. Ми його збудували і відкрили в січні 22-го року. Це за декілька місяців до початку повномасштабної війни. І, на щастя, комплекс працює дуже гарно. Ми зараз в вересні 23-го знаходимось. І ми бачимо, що сезон пройшов неймовірно гарно. І в Одесі, і в Карпатах, бо в нас є ще один Wall в Карпатах. Але в цілому розповім вам про концепцію Wall взагалі, те, чому ми її створили саме такою, яка цінність для гостей, яка цінність для інвесторів, які інвестують в таку нерухомість. Wall 121 – це апарт-готель, в якому можна орендувати як подобово, так і середньо, і довгостроково апартаменти. Саме в цьому волі 63 апартаменти та загальні зони, інфраструктура цього комплексу, яка складається з спортзалу, з лобі-бару, який працює 24/7. Дівчата, які поселяють гостей, вони роблять і каву, і коктейлі. Є коворкінг, так само, який працює 24/7. І він, звісно, з старлінком, з генератором і всім необхідним. З ручним великим столом, з розетками, де можна працювати. І є невеличка кухня, яка орієнтована на сніданки, але вона так само годує до вечора наших гостей. Там з травами і на обід, і на вечерю. Перший поверх саме цього волу – це рітейл, це магазин АТБ. І він, саме от ця вся інфраструктура робить нашу концепцію найбільш зручною для гостя і прибутковою для нашого інвестора. Коли ми проєктували цей вол, ми хотіли закрити всі болі і зробити набагато радощів для наших орендарів, людей, які будуть тут знімати житло і подобово, і довгостроково. Скажу, що ми відкрили аудиторію середньострокових гостей, які взагалі ніде в Україні не мають можливості, і ніде в світі, як вже виявилось, не мають можливості орендувати житло, наприклад, на місяць або на два. Бо зазвичай ріелтори не здають житло-квартири на такий короткий термін, а в готелях жити дорого на такий довгий термін. Тому такий формат, наша концепція Wall закрила для цієї аудиторії їх потреби. Ми здаємо без депозиту, без останнього місяця. Ти можеш орендувати на сайті без маклерських, да, без ріелторської комісії, орендувати собі на місяць, на два, на три тижні той апартамент, який тобі більш сподобається. В нашому Wall 121 їх три типу. Це смарт-апартамент, він десь 25 метрів, і це кухня-студія, спальня в одній кімнаті. Смарт плюс спальня – це окрема студія-кухня, окрема спальня. І двохкімнатний – це дві спальні, одна студія, але такий апартамент у нас тут лише один. Таким чином, ми для орендарів закрили болі, які пов'язані з пошуками з орендою житла. І сьогодні на сайті Wall, Wall Lifestyle, можна забронювати в двох волах апартаменти, а в майбутньому по всій Україні буде в кожному і місті, і обласному центрі, і в кожному курорті буде декілька волів в різних районах, які зможуть так само надавати можливість орендувати нашим гостям це житло. Інфраструктура всіх наших волів, вона передбачає, що буде все необхідне і для повноцінного життя довгострокового, і як гість в готелі. Ще один важливий фактор, про який ми піклуємось, це про сервіс. Бо я так само орендую житло в Одесі і розумію, наскільки він відсутній взагалі в інших житлових будинках, або це максимум якийсь консьєрж. Wall 121 і в всіх наших волах ресепшн, він працює цілодобово, і він ставиться до вас, до людей, які орендують житло там на місяць, довгостроково, як до гостей класного готелю. І саме це ми робили для того, щоб люди, які жили, пожили якийсь час в нашому волі, вони більше не хотіли жити в інших будинках. Бо такий сервіс вони отримують лише в нас, в мережі готелів, яка так само дає можливість жити довгостроково в апарт-готелях формату Wall
Home Plus Hotel. Дівчата на ресепшені, вони роблять дуже багато речей. Вони можуть відправляти пошту, щось роздрукувати. Я знаю, вони і бронюють готелі, купують квитки нашим гостям. Де ще в Україні є такі апарт-готелі? Я особисто таких не знаю. Коли ми вивчали, робили дослідження, то їх не було. Є така історія ще про персоналізацію. Ми коли спілкувалися, проводили глибинне інтерв'ю з людьми, які орендують таке житло, середньострокове і довгострокове, то зрозуміли, що є біль, що кожна нова квартира пуста, і треба їхати там в Юск або в епіцентр, щось купувати, якийсь посуд, робити якийсь декор. І ми запропонували персоналізацію наших номерів. Тобто кожен гість, який орендує довгостроково, може вибрати для себе, наприклад, там 5 кольорів постільної білизни, замовити собі якісь квіти, які в нас є. Перелік квіт, постери, різнокольоровий посуд. І це так само вирішує біль, не треба їхати ніякі юзки і все інше. Привіт! Я Тетяна Морозова, провідний архітектор Ribes Hotels Group. І сьогодні ми в Wall 121. Що таке концепція Wall? Це Way of Living – симбіоз готелю та квартири, який дозволяє зручно зупинитись як на декілька днів, так і на декілька місяців. Ви можете приїхати лише з однією валізою, а в наших апартаментах вже є усе необхідне для вашого комфортного перебування. По-перше, Wall – це баланс між приватністю та соціалізацією. Один раз, прийшовши чекін на рецепції, вам більше не потрібно проходити повз рецепцію або вносити додаткові дані. Ви просто можете легко відкривати свої апартаменти за допомогою телефону. В цьому готелі незвичайний формат рецепції. По-перше, вона знаходиться на 5-му поверсі. А по-друге, рецепція об'єднана з простором лобі та коворкінгу. Тобто, коли ти потрапляєш на рецепцію, ти відразу потрапляєш в простір, де є люди, є атмосфера, хтось розмовляє, навчається або працює. І це створює дуже класне враження наших гостей. Адже жити в Wall – це бути частиною ком'юніті. І це ком'юніті, воно тільки зростає і розвивається з кожним роком роботи нашого Wall. В серці нашого готелю – це тераса з видом на наше красиве місто. Настрій в загальних зонах нашого готелю створюють фішки, такі як напис «Call your mom» в ліфті. Їх дуже багато. Ходімо, покажу. Концепції Wall в тому, що в невеличких апартаментах площею 24-26 квадратних метрів зручно розташовані відокремлені самодостатні зони відпочинку з ліжком, зона приготування їжі, кухня, яку ми не проглядаємо, коли відпочиваємо, робоча зона, містка шафа і великий санвузол. Зараз ми знаходимося на рецепції. Це не просто рецепція, це рецепція і бар. Тут можна заселитися або взяти ввечері коктейль. Ми знаходимося в спортзалі. Його особливість в тому, що на невеличкій площі в 36 квадратних метрів розташований максимально функціональний набір тренажерів. Задля цього, під час створення готелю, ми працювали з професійним тренером. Зараз ми знаходимося на терасі. Це улюблене місце відпочинку наших гостей. Зранку тут можна почати день з чашки кави з виглядом на місто, а ввечері, наприклад, сходити на вечірку або стендап. До речі, в усі наші готелі можна заселитися з улюбленцем. Економічна ефективність апарт-готелів Wall полягає в тому, що ми в будь-який сезон завжди маємо гарну завантаженість через мікс подобової, середньострокової і довгострокової оренди. От ми сьогодні в Одесі, 23-й рік, вересень, і в нас був дуже гарний літній сезон, хоча в Одесі він взагалі був досить поганий, а гарний був в Карпатах. Але ми отримали цей гарний сезон завдяки, по-перше, звісно, що це яскравий класний формат, який відрізняється від всіх інших готелів в Одесі, а по-друге, що ту кількість номерів, яку ми не дозавантажили подобово, ми завантажували потижнево і помісячно, і таким чином ми завжди отримуємо максимальну завантаженість і маємо максимальний прибуток на метр квадратний. Він зазвичай в 2 або в 3 рази вище, ніж в житлових будинках. От у нас тут багато житлових будинків, де так само здаються квартири і подобово, і помісячно. І ми, порівнює прибуток на метр квадратний, бачимо, що це в 2-3 рази вище. І завдяки цьому цей проект має таку високе КПД
на метр квадратний для наших інвесторів.